Минула ніч знову пройшла тривожно під мотори великої групи шахедів. Робота нашої ППО була активною від сходу до аж Хмельницького. Але на прифронтовій території агресори застосовували більший спектр зброї, від чого на Миколаївщині, Херсонщині та Донеччині є значні руйнування та постраждалі. Крім того, є осередки пожеж. Більш детально про наслідки дізнаєтесь зараз у цьому випуску каналу «Січас». Мене звати Ангеліна Швець. Спершу підпишіться і тепер до головного. Отже, цієї ночі ворог гатив в основному з ударних безпілотників «Шахед». Українській ППО вдалося збити 24 одиниці у 8 областях. Також окупанти атакували Україну крилатою ракетою «Іскандер-К» із Криму в напрямку Харківської області зенітною керованою ракетою «С-300». В цьому регіоні у кількох населених пунктах від мінообстрілу пошкоджена низка приватних будинків, господарчі споруди та енергомережі. У селі Чайківка стався прильот КАБУ. Постраждали дві жінки, спричинили 8 пожеж в екосистемах Чугуївського, Лозівського, Ізюмського та Харківського районів, дві з яких у лісах. Не оминули окупанти увагою Ізюм. Через влучання є пошкодження в медзакладу, повідомив про це речник обласної прокуратури Дмитро Чубенко. У самому Харкові завершили розбір завалів п'ятиповерхового будинку. Всього виявлено 7 загиблих та окремі фрагменти людських тіл. Їх передано працівникам поліції для подальшого ДНК. Нагадаю, росіяни влучили по споруді 2 дні тому. Тоді всього за ніч окупанти вбили 9 людей. Постраждали 26 осіб. На Хмельниччині теж збивали шахеди. Місцеві телеграм-канали повідомляли про їх рух зі сторони Вінницької області. На півдні у Миколаєві таких було знищено 11. Але через падіння уламків розпочалась пожежа. Та через близькість до фронту тут нападники застосовували ще й міномети та артилерію. Постраждала Очаківська та Куцурубська громади. А в Степівській вдалося збити 1 ракету. Через її вибух пошкоджено 7 приватних будинків та господарські споруди. Прилетіло й по Дніпропетровській області. Ввечері українські захисники збили 1 крилату ракету в Криворізькому районі, а близько опівночі – 2 ударні БПЛА на Нікопольщині, розповів голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Чиновник повідомив, що через ворожі обстріли були пошкоджені 2 приватні будинки, господарська споруда й гараж. Даних про постраждалих немає. В самому обласному центрі теж чули звук моторів літаючих об'єктів. Летіли вони на Одеську область. Проте без вибухів тут не обійшлося. В Херсоні жителі ховалися в укриття від обстрілів російської артилерії. Місто дуже постраждало. Гатили по мирним житловим кварталам. Цієї ночі та сьогодні зранку під ворожим вогнем перебував корабельний район міста. На відео – наслідки прильотів. Через обстріл вщент вигоріли 2 приватні будинки. Багато осель пошкоджені, побиті шибки, уламками посічено стіни. Лише дивом ніхто з людей не постраждав, кажуть в ОВА. На Донеччині ще гірша ситуація. Тут окупанти завдали аж 2257 ударів по 14 населеним пунктам. Одна людина загинула, 8, зокрема дитина, поранені, кажуть в Нацполіції. 2 авіабомби УМПБ Д-30СН ворог скинув на Константинівку. Поранено людину, пошкоджено 16 приватних осель, багатоквартирний будинок, підприємства та автомобіль. А лиман окупанти обстріляли з РСЗВ «Ураган», травмували 5 мирних жителів, зокрема дитину. Ще один поранений у Сіверську, пошкоджено приватний будинок. Неспокійно було і на Київщині. Уламки дрона впали поза межами населених пунктів. Через останні витівки Кремля почались відключення електроенергії в низці регіонів, причому застосовують їх без графіку. «Укренерго» підтвердило, що аварійні відключення діють майже по всій Україні. Починаючи з 9-ї години ранку, їх поки що не вводять у 3 областях – Волинській, Львівській та Закарпатській. Аби краще відбивати атаки росіян з повітря, президент Володимир Зеленський нещодавно зустрівся з міністром оборони США Ллойдом Остіном на полях Азійського саміту з питань безпеки. Серед ключових питань – оборонні потреби нашої держави, посилення української системи ППО, коаліцію F-16, підготовку двосторонньої безпекової угоди. Влада обох країн працює над цим інтенсивно, каже глава МЗС Дмитро Кулеба. Ми обговорили останні кроки, зроблені для забезпечення доставки додаткових систем «Петріот» в Україну. Команди президентів Зеленського та Байдена працюють на всіх рівнях для якнайшвидшого вирішення цього питання. Західні партнери запевнили, що певна частина необхідного вже точно буде. І ми максимально працюємо для того, щоб додати сили і можливостей нашому захисту неба.
Буде найближчим часом багато комунікацій щодо цього з партнерами, щодо нових систем ППО та спільних виробництв, і, зокрема, виробництв дронів, збільшення обсягів та залучення спеціальних інвестицій у такі виробництва. Це і спільні виробництва з нашими партнерами, і робота в нашій країні. Тож, які у вас сподівання? Невже Захід нарешті закриє небо над Україною? Та чи вирішить це проблему з електропостачанням, як наслідок? Напишіть стосовно цього думки в коментарях. Підписуйтесь, ставте вподобайку та тисніть на дзвіночок. Як минув перший день літа під обстрілами ворогів? Дивіться далі. Російські війська посилили удари по енергетичній інфраструктурі України в першу добу літа. Обладнання пошкоджене в 5 регіонах. Місцями від влучань сталися пожежі. Тим часом в Харкові понад день розбирають завали житлового будинку, під якими можуть бути люди. Цинічно обстріляли Балаклію, що на Харківщині. Йшлося про те, що серед постраждалих є вагітна жінка. Про це та не тільки у цьому випуску. Ви на каналі «Сейчас», відразу підпишіться і тепер усі деталі. Рятувальники вже добу продовжують розбирати завали в Харкові, куди ворог поцілив по п'ятиповерхівці у Новобаварівському районі. За даними голови адміністрації району Тетяни Цибульник, внаслідок ракетної атаки РФ пошкоджень зазнала 41 будівля. Четверо людей зі зруйнованої п'ятиповерхівки попросили про відселення до гуртожитків. Відомо, що загалом загинуло 6 людей. А в області під прицілом росіян була Балаклія. По місту вдарили ракетою «Іскандер». Поранені 12 людей, з яких 8 дітей, щонайменшому з них було 4 роки. Серед постраждалих могла бути вагітна жінка. Вона у тяжкому стані, але її стан при надії не підтвердився. У однієї дитини рвана рана стопи. Там мешкала родина – батько, мати та 4 дітей. І до них у гості вчора приїхала ще одна сім'я, теж із 4 дітьми, повідомив начальник Балаклійської військової адміністрації Віталій Карабанов. Далі – Донеччина. Тут з вечора агресори гатили авіаційними бомбами по Мирнограду, яке в 20 кілометрах від окупованого Очеретиного. Постраждала цивільна інфраструктура. Внаслідок обстрілу 5 громадян, які перебували у своїх оселях, отримали мінно-вибухові травми, різані рани тіла та осколкові поранення. За ціль знищення у росіян на Запоріжжі минулої доби були об'єкти енергетичної інфраструктури. Більше деталей далі розповість очільник ОВА Іван Федоров. Чергова складна ніч для міста Запоріжжя та його мешканців. З 3 ранку ворог ракетами цілив по об'єкту критичної інфраструктури. На щастя, ніхто не постраждав. Проте зруйнованими є десятки вікон в багатоповерхових будинках, десятки автівок. Наразі перекрито рух через нашу Дніпро-ГЕС з лівого берега на правий та навпаки. Комбінований удар із безпілотників та ракет отримала Дніпропетровщина. Сталося кілька пожеж. Поранених і загиблих немає. Попри важку роботу ППО, все ж є влучання. Поранені 4 людей, серед них 7-річна дівчинка. А ще чоловік і 2 жінки. Їм надають всю необхідну меддопомогу. Пошкоджені автобус, двоповерхова будівля, що не експлуатувалася, приватний будинок, господарська споруда. По Нікополю ввечері окупанти поцілили з артилерії. Зранку росіяни атакували місто дронами камікадзе. Переносимось на південь. На Херсонщині армія РФ обстріляла 16 населених пунктів області. Пошкоджені адмінбудівля, медичний заклад, лінія електропередач, зупинка громадського транспорту та 2 будинки. Про це повідомив керівник ОВА Прокудін. Поранено 5 людей. Цієї ночі ворог посилив атаки на енергетичну інфраструктуру. На Кіровоградщині вражено один з таких об'єктів, повідомив голова ОВА Андрій Грайкович. Аналогічне сталося на Івано-Франківщині. Там спалахнула серйозна пожежа. Як зазначає ДСНС, в результаті влучання виникла пожежа площею 400 квадратних метрів, яку вогнеборці оперативно ліквідували. За даними місцевої влади, внаслідок атаки ніхто не постраждав. Згідно даних ДТЕК, окупанти атакували 2 українські теплоелектростанції, обладнання серйозно пошкоджено в 5 областях. Це вже 6-та масована атака на енергооб'єкти за 2,5 місяці. Варто далі почути реакцію президента Володимира Зеленського на нічну атаку. Лише тоді, коли Путін втратить можливість бити по цивільних людях і цивільній інфраструктурі, він буде змушений припинити свій терор, зазначив глава держави. Робота наших протиповітряних сил була такою. Збили 35 ракет та 46 шахедів. 30 із 35 крилатих ракет Х-101, 4 з 10 крилатих калібрів та 1 крилату «Іскандер».
Ворог також застосовував 3 каби та балістичні ракети «Калібр». Станом на ранок у Чорному морі очікують зустріч із українськими «Нептунами». 2 ракетоносії РФ, загальний залп, 8 калібрів, повідомили у МВС ЗСУ. Тож, ваші прогнози, наші підписники та глядачі, чи очікувати нам бавовни на узбережжі? На це відреагуйте в коментарях. Також залиште слова підтримки нашим героям, що захищають українське небо від російського залізяча.